Повільний ріст волосся або його випадіння – це проблема багатьох. І сьогодні я покажу вам простий рецепт виготовлення серуму для шкіри голови на основі ванілін бутилового ефіру, який надає помітну розігріваючу дію, підсилює мікроциркуляцію і тим самим стимулює ріст волосся. З вами Олена на каналі Косметична кухня Б'юр. Обов'язково додивляйтеся відео до кінця і не забувайте залишити мені приємний коментар. А я тим часом покажу, як самостійно приготувати такий серум. Для його виготовлення мені потрібен ось такий набір компонентів, купити який ви можете в інтернет-магазині Biur.ua з доставкою по Україні та в інші країни світу. А повний рецепт у відсотках та грамах я опублікувала в описі під цим відеоуроком. Для початку беремо чистий простерилізований стакан і наливаємо 10% пропандіолу та 5% пентелен-гліколю. І додаємо до цієї суміші 0,3% ванілін бутилового ефіру. Саме він надає розігріваючу дію без подразливого ефекту. Але тут, будь ласка, будьте обережними, адже чутливість шкіри у всіх різна. І комусь 0,3% буде дуже розігрівати, а комусь ледь помітно. Я знаю, що для подібних серумів використовують і максимальне дозування 0,5%. Але я рекомендую починати з 0,3%. Далі сюди ж додаємо 0,5% консерванту Euxyl PE9010 та гарно все розмішуємо. За бажанням сюди ж ви можете додати якусь запашку чи ефірну олію. Далі в цю ж суміш я додаю 5% гліцерину для зволоження шкіри і 1% депантенолу як вітаміну групи В. Знову все розмішуємо і додаємо 0,5% гелеутворювача Solagum AX і диспригуємо його в цій суміші. І далі сюди ж потрібно налити 77,7% дистильованої води і гарно все розмішати за допомогою міні-міксеру. Ви одразу отримаєте чудовий прозорий гель і, звичайно ж, в кінці я перевіряю його кислотність. Як ви бачите, мій pH-метр показує значення 6,24. Це зависоке значення для такого серуму, і зараз я буду його опускати за допомогою 10% розчину молочної кислоти до значення приблизно 5,5. На 50 грамів готового серуму я додала буквально одну краплю 10% розчину. Не використовуйте більш концентрований розчин на невелику порцію, а то ваша кислотність опуститься нижче 5 від однієї краплі, як це було в нас під час тестування цієї формули, і потім будете гратися, щоб її піднімати. В результаті ви отримуєте ось такий зовсім не густий та прозорий гель. Використовуйте такий серум як можна частіше, поєднуючи з легким масажем шкіри голови, і очікуйте на ріст нового волосся. Я ж такий масаж роблю через день або навіть через два, в залежності від частоти миття волосся. А в інші дні я використовую спрей на основі пептидів. Переходьте до перегляду його за підказкою або за посиланням в описі. Дякую за перегляди моїх відеоуроків і до зустрічі!